Польщі фінішували європейські університетські ігри. Українські студенти вибороли друге місце за загальною кількістю медалей та третє за кількістю золотих нагород. Україну представляли 230 студентів із 41 університету країни в 16 видах спорту. Нашу область – дві спортсменки Запорізького національного університету. І обидві повертаються додому з медалями. Срібло виборола теквондистка, вихованка спортивного клубу «Моторсіч» Євгенія Жила у ваговій категорії 73 кілограми. А у змаганнях з карате розділ «Куміте» успішно представила свій край Еліна Селіменєва. У ваговій категорії 68 кілограмів вона одержала 4 блискучі перемоги над конкурентками з Польщі, Франції, Македонії та Словаччини і принесла Україні медаль найвищого гатунку. Це надзвичайно високий результат. Студентство України вкотре показує, що є одним із найкращих серед країн Європи. Україна пишається вами, переможцями, призерами та сучасниками європейських університетських ігор. Упевнений, що ми гідно представимо наші університети та Україну на наступних міжнародних студентських змаганнях. Прокоментував виступ спортсменів міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Тим часом у Данії каноїстка з Енергодара Людмила Бабак завоювала другу золоту медаль на чемпіонаті Європи з марафону. Вихованка Сергія Сніжка, заслужена майстриня спорту, продовжила свою неймовірну переможну серію на великих міжнародних змаганнях, що стартувала з 2017 року на чемпіонаті Європи в Понте-де-Ліма. До медалі на короткій дистанції Людмила додала ще золото на дистанції 15,4 кілометри. Таким чином, головна зірка збірної України, шестиразова чемпіонка світу, тепер має і 6 європейських титулів.